Було дуже багато часу на осмислення даної ситуації. Було дуже тяжко психологічно, тому що, в першу чергу, після даної ситуації, після того, як ми прибули вже в Лефортово, і був момент, коли я себе довів психологічно до того, що одного око мене просто дергалось постійно, а друге я потеряв зір на 80%. От, самостійно. Тобто, із-за того, що я цю постійну ситуацію обмислював, що за мене люди поранені, така ситуація, тобто вона привезли, мабуть, я повинен, винен в цьому. Я вам скажу, що пройшов час, я розібрав для себе всі види ситуації, яка можливо була б трапитись, що можна було зробити в той іншій ситуації. Я вам скажу, що може бути так, може Бог мене вів, може бути це була третя сила яка, то що ми зробили все. Все, що треба. Якщо було б іначе, мабуть, нас не було б.